Демобілізовані десантники колоною під'їжджають до Алеї Слави. Перед церемонією покладання квітів вони влаштували автопробіг вулицями міста. Попереду колони – блакитна «Волга» з великими прапорами. Машина особлива та знакова. Вона така мощна, як і БМД, тобто це бойова машина десанту. Ну і як-то хотілося в ті роки як-то, щоб приблизити, тому що якби взяти «Жигулі», там якусь немарку, воно як-то ну, не то. А от іменно ця машина «Волга». Три голубая цвіт десанту. Колишні десантники шикуються у колону та пішки рушають до вічного вогню. З собою квіти для загиблих побратимів. Вшанувати їх пам'ять воїни вважають своїм справжнім обов'язком. Вшанувати пам'ять загиблих тих героїв, які захищали в різні часи свою країну, незалежно від того, якою вона була. Тобто царська Росія, радянський Союз, це наша земля, ми тут родилися, ми її захищаємо від будь-якого ворога, який би не прийшов в нашу землю. Ще одне покладання квітів та хвилина мовчання біля пам'ятника воїнам-афганцям. Десантники діляться спогадами про службу. Кажуть, після розпаду Радянського Союзу Україна втратила свою колишню повітряну силу та міць. После распада Советского Союза все наши подразделения были, естественно, расформированы и переданы в юрисдикцию Российской Федерации. Сейчас мой полк, вернее полк под номером 217, находится в распоряжении Рязанской воздушно-десантной дивизии. Когда ребята проходят по Красной площади, у меня, честно говоря, ком сжимается. Мне очень жаль, что они находятся сейчас по ту сторону баррикады. Очень жаль. И мне хотелось бы обратиться ко всем моим сослуживцам по полку, тем, которые служили позже. Ребята, никогда не поднимайте руку на своих братьев из Украины. Никогда. Матери у всех плачут одинаково. Покладання квітів до монументів у парку Шевченка – лише початок Дня пам'яті. Після офіційної частини колишні військові вирушили до меморіалу 411-ї батареї, де влаштували спільний привал для ветеранів усіх районів нашого міста. Олександр Тарасенко, Віталій Кривенко, Інформаційна служба новин.